Ці позиції розташовані так далеко від цивілізації, що навіть не кожна армійська вантажівка здатна доїхати. Найнадійніший спосіб – іти пішки. Загублена в полях поблизу Кримського. Це місце стало одним із епіцентрів бою, який стався напередодні. Артилерія десь тут працювала 152 мм, розміри майже пів людини. Ну так не можна зі стрілецької зброї зробити. Досить пройти півсотні метрів, як стає зрозуміло, бій був надто інтенсивним. Більшість снарядів і мін вибухнули в полях або на деревах. Осколки легко перерубували навпіл величезні завбільшки з руку дубові гілляки. Були із забороненого калібра, як міномети 82 мм, і закінчуючи 152-мм артилерії, також були застосовані танки. Початок обстрілу заскочив Юрія на посту. Каже, спочатку почув постріл із танка, і тут же в хід пішла важка артилерія. Загалом по цій позиції противник випустив півсотні мін. Стояв, сміявся, а що робити? Ну, я не бачу в цьому нічого. Я вже не перший раз таке. Вот такое попадаю. Поэтому я стоял, просто смеялся, улыбался, шутили там. Армійці були переконані, потужний обстріл – лише початок, і приготувалися до штурму. Та вчасно нагодилися українські артилеристи, накривши противника вогнем. Бій на цій позиції закінчився о 9:30 ранку. Та без жертв не минуло. Юрій обережно несе на руках бойового товариша – собаку, білку. У розпал бою вона вся в крові прибігла до хлопців по допомогу. При обстрілі арти вона вибіжала і, по-моєму, в дерево попала міла і мілкий осколок заскочили їй під скулу. Бійці обробили рану та вкололи більці знеболювальне. Кажуть, найближчим часом відвезуть до ветеринара вилучати осколок. Під час зйомок час від часу чути поодинокі вибухи та постріли. Попри всі зусилля України, тиші на передовій все одно немає. Ганна Чула, Олексій Кашпаровський та Данило Городецький. Телеканал «Донбас».